Давай скажем Александре, вона вже скидала раніше. Та ще раз скину. Олександро, якщо ти не спиш, скинь нам, будь ласка, посилання на заяву. Є в контакті, так? Славі, Чикаго, дякуємо за підтримку. Чи нам нав'язують ось саме цю суперечку, нібито там є якісь напруги між росіянами та українцями. Насправді між народами жодної напруги немає. Але з політтехнологічної точки зору, в принципі, Путіну, мені здається, вигідно, щоб ця ескалація накалялася.